Карпатія – символ надії, і не лише ужгородський. В 1912 році саме Карпатія першою відгукнулася на заклик про допомогу і врятувала більше 700 пасажирів «Титаніка». В 25 хвилин на першу ночі 15 квітня 1912 року радистом Карпатії Томасом Коттемом був отриманий сигнал про допомогу з тонучого на відстані 93 кілометрів «Титаніка». Пливіть швидше. Ми зіштовхнулися з айсбергом «СОС. Чоловіче». Місце розташування – 41-46 північної широти, 50-14 західної довготи. Коттем швидко повідомив свого капітана Артура Рострона, і той негайно наказав розвернути судно, яке прямувало в Середземне море, перекривши подачу гарячої води пасажирам і відключивши опалення, Карпатія зуміла розвинути небачену для неї швидкість 17,5 вузлів. Це більше 32 кілометрів на годину, при тому, що максимальною вважалася швидкість 14 вузлів. У район місця аварії Карпатія прибула через 3 години, близько 4 ранку. «Титанік» до цього часу вже затонув. Саме Карпатія прийшла на допомогу першою і врятувала тих пасажирів, яким пощастило вижити. Це близько 700 людей. Інша частина більша, на жаль, загинула. Всім відомо про трагічну долю «Титаніка», однак не всі знають, що пасажирів допомагала рятувати саме команда «Карпатії». Тим не менше, саме цьому судну Михайло Колодко присвятив одну зі своїх міні-скульптур. Встановили її до сотої річниці трагедії в 2012 році. Розташували міні-пам'ятник на перилах Ужа, неподалік Миколайчика. Карпатія у нас з'явилася з причини співзвучності назви. Карпатія, Закарпаття, Карпати. Це така сучасна родзинка нашого міста, одна з міні-скульптур, яка приваблює відвідувачів, але не всі можуть розгадати її секрет. Це не просто окраса перил, це ще діюча лампадка. Дуже часто я туристам пропоную потрогати лівий борт корабля, якраз таки з боку річки Уж. Коли проводять відвідувачі тут рукою, вони тактильно відчувають невеличкий отвір. Туди можна вставити свічку-спиртівку і створиться враження, що в каютах корабля горить світло. Звичайно ж, побачити це можна ввечері. За задумом автора, це має ще й символізувати пам'ять про жертв катастрофи. До речі, за задумом автора, ця міні-скульптура мала допомогти впоратися з рекламою, яка просто-таки заполонила історичний центр Ужгорода. Існує версія, що Михайло Колодко встановлював міні-скульптурку «Чому Карпатію», оскільки там знаходилася досить огидна зовнішня реклама, яка загороджувала панораму річки Уж. І якщо він Карпатія є символом надії, так і міні-скульптурка є символом надії на те, що комерція не буде заважати красивим панорамам міста. Зі слів екскурсоводів, опинившись біля Карпатії, дуже мало туристів взагалі про неї чули. Тим не менше, не в останню чергу, саме завдяки цьому судну про наш регіон у 1912 році у світі й дізналися. Щодо самого корабля, то його доля була також досить трагічною. Він затонув 17 липня 1918 року за 17 миль на південь від узбережжя Ірландії в результаті потрапляння в нього трьох торпед, випущених німецьким підводним човном під час Першої світової війни.